Привітики-привітики. Ось у нас є такий канал. Ми з ним дружимо, товаришуємо, спілкуємося. Був у них розіграш. Не лізь, хорошо. Був розіграш чашок ось на 1000 підписчиків. І ми тут виграли чашечку. От. Я не знаю, де, на якій там хвилині вони розігрувалися. Баночка в них тут була, ось така з бантиком. І розігрували цей. Чашечки. Ось нам вона прийшла Укрпочтою. Сьогодні ми поїхали, забрали. Зараз будемо при вас розпечатувати. Подивимося, який нам подаруночок Козуманка Таня прислала. Ми залишимо ссылки на їхній канал. Підписуйтеся до них на канал. Дуже смачні сири робить Таня. Дуже смачно виглядають, а як їх зробити, то ще, мабуть, смачніше. Запакували непогано. Розбилося, так? Да? Трошки не доїхала, трошки вони запакували не дуже хорошо. Побилася. Дуже шкода, звісно. Ось. Зовсім. Навіть тут на нічого не можна буде виправити. Записочка є, спасибо. Ну, коротше, не доїхала ціленька. Шкода, звісно. Була б дуже класна чашечка. Ось така з такою емблемою. Прикольненька, звісно, була б чашечка. Шкода, звісно, що побилася. І, ну, тут дірка, навіть не можна буде нічого виправити, щоб... Якось цей гуй. Ну, коротше, що маємо, то маємо. Така в нас доставка, на жаль. Так що ось такі-то справи. Підписуйтеся на канал їхній. Підписуйтеся до нас на канал. Будемо раді спілкуванню. З ними і з нами. Десь воно зменшилося, що це я не можу його зцягокати. Так що отримали, але отримали побиту. Дуже шкода, звісно, що не дійшла ціленька. Але що маємо, то маємо. Танечки, спасибо. Це наша така доставка. Шкода. Так що всім пока-пока. Підписуйтеся, лайкайте. Пока-пока.